завдяки йому я зустріла своє кохання перше. Ми продовжували спілкуватися. Наше знайомство тривало 3 роки. Але, на жаль, нашого Валентина вже більше не можна. З 29-річним Валентином Лукашовим попрощалися сьогодні в Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Добрим і щирим запам'ятала його, каже подруга Діана. Про загибель друга дізналася від рідних. Говорю, що попав під обстріл. Його застрелили. Це те, що він знає, але він прийшов на Курському. Попрощатися з воїном-штурмовиком прийшли рідні, друзі та колеги. Хмельничанин Ігор розповідає, як разом працювали в цивільному житті. Він прийшов до мене пройти практику. Там багато хто приходив після тих училища, вчили ми їх говорити, двері броніровані і тому подобне. Він так і в мене лишився працювати. Ми його навіть називали, син Балка, тому що молодий. Разом, згадує Ігор, любили їздити на риболовлю. З його слів, у воїна залишилися батьки. Поховали Валентина Лукашова на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Цього ж дня попрощалися з українським військовослужбовцем Юрієм Мевшою. Його поховали на кладовищі в Книжківцях. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.